Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Отримав сьогодні на руки крильчаточку, яка відходила поки що найбільше з усіх наших друкованих крильчаток. Перевірте підписку на канал, і ми роздивимось близько, гарно, детально, що ми тут маємо по факту розбору. Тому що бійці, які знімали досі відосичок, вони далеко не відеооператори, і на їхньому відео було зрозуміло небагато. На моєму буде видно більше. Я знаю, що ви, любі глядачі, не набагато менше за мене любите роздивлятися різні цікаві деталі. Ну, поступиці, що сказати, нічого не сказати. Вони ходять, чи вони мені подобаються, тим, що коли у нас решта крильчатки зіпсувалася. Все, ми ступицю зняли, перебили на неї нову решту і погнали далі в бій. Плюс це конкретно старе покоління ступиць, воно ще буде додатково допрацьовуватися. Ставати ще краще, легше, без втрати міцності. Ну, по ступиці сказати немає чого. Тут натомість ми бачили на відео козаків, що знімали на машині, що вона у нас розсипалася по місцю переходу від лопати до основи. Що цікаво, тут пара лопатей залишилася. Точніше, одна. Ні. Дві. Дві лопаті залишилися фактично без зовнішніх, навіть, можливо, три. Ну так, три. Ні, третя ось вже у нас потроху. Три. А, все. От. Зараз ми цю клацнемо. Так, в прямому ефірі. Не клацнемо. Міцненько тримається. Це у нас був Еластан D70. Доволі неоднозначний матеріал. Ось. Тим не менше, поки що показав себе найкраще від усіх інших, які ми застосовували. Хто слідкує за подіями, знає, що це був останній на тепер матеріал, який ми публічно озвучували. Я не певен, що ми на майбутнє будемо озвучувати матеріали, тому що там ідуть експериментальні матеріали. Подивимось, що ми матимемо з часом. Ну, поки що ось так, поки не озвучуємо матеріали. Багато хто писав про нагрівання заклепок, нагрівання площі контакту. Я просив воїнів після зупинки двигуна якомога скоріше пробувати рукою, наскільки це можливо. Вони пробували, казали, що там все холодне. Ну і так само я, наскільки я розумію, уявляю роботу цього вузла, температури там взятися немає звідки, тим не менше на деяких таких слідах заклепок якось ця. Ось ця, що туди фактично, ну, схоже, вплавилася. Деякі, їх небагато, але деякі нібито таки відплавляються. Просто немає чистоти експерименту. Цікаво би, мабуть, ми так і зробимо. Візьмемо, просто проклепаємо шматок матеріалу на пробу. Витримаємо там якісь там пару-трійку тижнів і знімемо. І подивимося місце заклепки, яке у нас було. Тому що не зовсім зрозуміло. Тут є під деякими шайбами ознаки оплавлення. Але, чесно кажучи, я поки що не можу з упевненістю все ж таки сказати, чи це під час роботи там має місце якась подоба нагрівання, чи це під час заклепування щось там таке коїться. Що ще сказати? Ось, я, до речі, цього не бачив на відео. Тут вороточок цей у нас відлетів. Треба буде ретельно, уважно дослідити цю частину, покращити її, посилити, дослідити, проаналізувати і домогтися, щоб вона себе показувала краще. Тут з боку прилягання ступиці взагалі жодних ознак руйнації не видно. Втім, хто слідкує за подіями на каналі, знає, що
Зараз у нас до ступиці прилягає інший металевий шар, металеве коло, до якого приєднується певним чином частина з лопатями. Виконана з різних матеріалів, експериментуємо з геометрією, з матеріалами. Сьогодні ми фактично отримали доступ до ще певної кількості машин для випробувань. І тепер фактично у нас випробування має бути набагато більш інтенсивним. У нас початок січня 2024 року. І з такою обнадійливою динамікою, як ми маємо на тепер, дуже сподіваюся, що весну 2024 року ми зустрінемо. Ні, поки що не в Москві на танках наших, так, а принаймні з крильчатками обдуву БМП з гарантованими 300 годин мотопробігу. Так само, як гарантують і сучасні українські заводи щодо двигунів БМП. Так, цього, я думаю, буде цілком достатньо на першому етапі. Хоча нагадаю, що і 30 чесних мотогодин, які відпрацювала конкретно ця крильчатка, це на секундочку на 30 мотогодин більше, ніж абсолютна більшість пророкувала тих, хто слідкував за цим проєктом. Дякую всім долученим. Ваші підписочки, вподобаєчки, гарні змістовні коментарі, підтримку каналу дуже мене стимулюють і допомагають нам працювати все краще і краще. Головне в усьому цьому пам'ятайте, наша українофілія недостатня. Слава нації!